Реєстраційна служба Головного управління юстиції у Харківській області постійно працює над якістю та доступністю адміністративних послуг, що надаються населенню. Особлива увага приділяється використанню електронних сервісів, розповідає начальник служби Олег Дробот. Сьогодні в наших службах представлен к доступу заявителей электронный терминал, по сути электронный консультант, который без помощи консультантов позволяет гражданам без базового юридического образования получить всю необходимую достаточную информацию по любому виду услуг, который представляет служба. Отправить себе документы, перечень документов, реквизиты оплаты на электронную почту и поработать с этими документами дома, либо в каком-то другом месте. Щоб зручніше та швидше вирішувалися питання реєстрації нерухомості, реєстраційна служба запропонувала харків'янам нову послугу – онлайн-запис на подачу документів. Городяни можуть самі обирати зручну дату та час, коли вони прийдуть реєструвати свої майнові права на нерухомість. Хочу розказати вам о нашому нововведенні нашої служби. Це наш сайт реєстраційної служби Головного управління юстиції в Харківській області, електронний адрес якого – rs.kh.ua. Необходимо зайти на наш сайт и, войдя на сайт, вы увидите баннер «Запись на подачу документов». Зайдя на него, откроется электронная форма записи на подачу документов. Необходимо заполнить все поля, которые вы видите перед собой. Обираємо питання, яке нас цікавить. Це реєстрація речових прав на нерухоме майно. Наступний крок – обираємо реєстраційну дію. Наприклад, реєстрація права власності. Зайдя на него, вы увидите адрес, по которому вы будете подавать документы. Необходимо обращать внимание, какой адрес, потому что у нас есть два подразделения в отделе государственной регистрации недвижимости, которые находятся на улице Короленко, 16, а также на площади Павловска, 4. На площади Павловска, 4 у нас рассматривается это предоставление информации из государственного реестра вечных прав на недвижимое имущество, а также регистрация обременений права собственности. Заповнивши необхідні поля та надіславши реєстраційну форму, ви отримуєте за вказаною електронною адресою листа із підтвердженням. Це означає, що саме в цей день та час на вас чекатиме державний реєстратор у залі прийому видачі документів. В реєстраційній службі зауважують – вказані прізвище, ім'я та по батькові заявника, а також адреса об'єкту нерухомого майна, мають повністю співпадати з тими документами, які ви будете подавати. Передача свого права на прийом іншим особам неможлива. Послуга онлайн-запису на подачу документів працює для заявників, що реєструють права на нерухомість, розташовану у межах Харкова. Однак вивчається питання щодо запровадження такого сервісу і в районних реєстраційних службах області. В цілому, безусловно, ми наблюдаємо позитивну динаміку і положительні відзиви від наших заявителей, тому що з кожним введеним електронним сервісом услуги реєстраційної служби стануться більш якісними, більш доступними для харківчан і жителів Харківської області. Ми продовжуємо розвивати наші електронні сервіси. Якщо, наприклад, якийсь електронний сервіс себе зарекомендував у сфері реєстрації недвіжимості, то ми обов'язково його будемо внедряти по всім іншим напрямкам роботи, таким як реєстрація актів гражданського стану або реєстрація бізнесу.